Дорогі українці, з вами знову Олександра Амбруш, проект МММ Віденського університету і наші навчальні відео з німецької мови. Сьогодні ми знову говоримо про покупки. Це друга частина нашої теми. Де ви можете купувати речі? Lebensmittel – продукти харчування. Drogerieartikel – засоби гігієни ви можете купити у супермаркеті. Im Supermarkt. Де-не-де ви можете зустріти Kaufhaus. Це як наш універмаг, але вони вже майже вимерли у німецькомовних країнах. Зараз найчастіше ви можете побачити великі Einkaufszentren. Отже, це торгові центри, в яких ви можете купити одяг, Kleidung, Schuhe, взуття, електронік, електротехніку, Spielzeug, іграшки, Schreibwaren, канцелярські товари та багато іншого. Як ви знаєте з попередніх відео, у німецькій мові часто використовується відмінок акузатив, у якому змінюється лише чоловічий рід іменників, тобто артикль чоловічого роду. Тобто іменники, які мають артикль «die», залишають форму «die», ті, які мають середній рід «das», залишають форму «das», ті, які у множині мають форму «die», залишають її, і лише «der» змінюється на «den». Чому це важливо? Тому що після таких слів, дієслів, як «kaufen» – купувати, або «suchen» – шукати, вам обов'язково потрібен акузатив. Таким чином ви можете сказати своєму продавцю «Ich suche die Butter» або «Ich kaufe die Butter». Я шукаю або купую масло. «Ich suche das Brot». Я шукаю хліб. «Ich suche die Lebensmittel». Я шукаю продукти харчування. Але «Ich suche den Mantel», тому що «Mantel» був «der» чоловічого роду, він став «den». А зараз ми поговоримо про те, де ви можете знайти які товари. У пекарні, in der Bäckerei, ви можете знайти ті «прецце» або «прецель» у Австрії, це «крендель», «das Brötchen» або «die Semmel» у Австрії, булочку, «das Brot» – хліб, «der Kuchen» – у нашому випадку «den Kuchen» після дієслова «finden» – знаходити. Нам також потрібен акузатив, в ньому змінюється чоловічий рід. Ми знаходимо у пекарні пиріг, den Kuchen. А що можна купити в аптеці? В аптеці можна купити пластир, das Pflaster, die Medizin, ліки. У даному випадку Medizin – це не лише медицина, а саме ліки. Die Tabletten – таблетки. Що ви можете купити у магазині побутової хімії? Вона називається Drogerie. Найвідоміші, принаймні у Австрії, магазини цього напрямку – це DM або BIPA. Тут ви можете знайти Die Windeln – пелюшки, Drogerieartikel und Putzmittel – засоби побутової хімії та миючі засоби. Die Binden und Tampons – прокладки та тампони. Das Deodorant – найчастіше говорять просто «deo». Дезодорант. Das Shampoo – шампунь. Das Duschgель – гель для душу. А ще die Seife – мило. Die Zahnpasta – зубна паста –
Die Zahnbürste. Зубна щітка. А зараз я щиро дякую за увагу і сподіваюся, що з допомогою наших відео ваше перебування у німецькомовних країнах буде трохи простіше. Па-па!